Дай Бог, щоб ви були здорові, щасливі, yeah. своїми діточками, внучками, yeah. чоловіком, щоб ви всі прожили здоровечко і щастя. Yeah. І дай Бог, щоб у вас в хаті звучала музика, і такий прекрасний колектив би до вас приходив, все, а ви б нас приймали. Ми будемо приймати, але то, що до нас включається в колективу і десь беріть між людьми. Бо я ще включати не взяв. Я... Переноску тебе включати. Я сидію.